Вітаю всіх, хто нас дивиться. Підготовка захисників вітчизни у відповідності до вимог часу. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії військові, зокрема, поряд зі мною це Назар Грес, курсант. Також Сергій Гуцалюк, підполковник, заступник начальника факультету бойового застосування військ Академії сухопутних військ. І також Андрій Пець, молодший сержант. Вітаю всіх. Отже, на сьогодні змінилися акценти у підготовці фахівців у Збройних силах України. Зокрема, і американські генерали заявляють про те, що війна в Україні їх вчить по-новому сприймати бойові дії і вчить нових акцентів захисту від гібридної війни. Чи роблять ці висновки, зокрема, українські військові в наших українських навчальних закладах? Будь ласка. Так, безумовно. Питання, які сьогодні постають перед нашим навчальним закладом, зокрема Академією сухопутних військ, це йти в ногу з часом і враховувати досвід, який набувають сьогодні наші війська, Збройні сили під час участі в антитерористичній операції. Викладачами, керівництвом ці питання, зокрема, застосування частини підрозділів в бойових діях під постійним контролем, вноситься оперативно, причому вноситься зміни в навчальні плани, в навчальні програми. Оперативно доводиться це все до курсантського складу і навчається тому, чому необхідно. Тобто безпосередньо ви берете за, так мовити, навчальний матеріал сьогодні бойові дії на сході України. Так. Андрію, наскільки мені відомо, ви є учасником цих бойових дій. Тобто ви вже можете сьогодні поділитися власним досвідом зі своїми викладачами, так? От сьогодні які основні акценти в навчанні потрібно змінити, на вашу думку? Ну, на мою думку, потрібно змінити те, що, так вже було сказано, потрібно акцентувати на ті дії, які у нас відбуваються на сході нашої держави. На це, до речі, в нашому закладі робиться акцент, тому що всі завдання, заняття, які ведуться з нами, з тактики, з вогневої підготовки, з побудови бронетанкової техніки, застосування її у військах, приходять нові методичні вказівки іменно з зони антитерористичної операції. І тобто викладачі на лекціях з нами використовують вже матеріал даних методичних посібників і дещо змінюють вже самі заняття з нами. В підготовці, окрім того, що фахівців, і змінюються акценти щодо мотивації до вступу у вищі навчальні заклади, які представляють, власне, військову галузь. Так, зокрема, наприклад, Академію сухопутних військ. І змінюються акценти щодо мотивації молодого частини населення вступати у такі вищі навчальні заклади. Хочу запитати вас, ви є курсантом, ваша мотивація вступу до, власне, військового закладу? Ну, в академії, так сказати, навчатись не важко. Це ви вже зараз можете констатувати, а до того ваша мотивація яка була? Я з самого дитинства мріяв стати військовим. Це була моя мрія. Навіть свою мрію я почав втілювати в реальність, поступивши перед академією, поступивши до військового ліцею, де я хотів себе попробувати, чи це моє, чи це не моє. Це мрія з раннього дитинства. Так. А зрозуміло. Але на сьогодні також фахівці акцентують на те, що потрібна дуже чітка мотивація для тих, хто вступає. Тобто ця мотивація повинна бути і в плані розуміння того, що чекає сьогодні військового. Адже сьогодні ті, хто носять пагони, ті, хто вступають і обирають військові заклади, вже не просто гіпотетично розуміють, що вони можуть брати участь у бойових діях, вони бачать війну. І, відповідно, чи ви змінюєте акценти в співбесід з тими, хто хоче вступати до вищих навчальних закладів, зокрема, до Академії сухопутних військ? Звичайно, ми не стоїмо осторонь цих процесів, йдемо в ногу з часом. Основний акцент під час співбесід, під час проведення роботи з молоддю ставимо на те, що країна сьогодні потребує, направду, потребує справжніх захисників і патріотів
своєї держави. Як тобто ніколи. Вони повинні чітко розуміти, що якщо завтра треба на фронт, значить вони повинні бути до цього готові. Психологічно, в першу чергу. В першу чергу психологічно. Саме так. Ну і академія, звичайно ж, дає високий рівень освіти. Це також немаловажно важить в сьогоднішніх реаліях. І свідченням цьому є і ті показники, якщо так можна сказати, які сьогодні демонструють випускники нашого навчального закладу під час бойових дій в зоні терористичної операції. Для прикладу, більше 120 випускників за час проведення антитерористичної операції нагороджені високими державними нагородами і медалями. Чотири з них отримали високе звання Героя України. Хочу наголосити також, що тут присутній молодший сержант Андрій Пес, також нагороджений орденом за мужність третього ступеня за участь в антитерористичній операції на сході нашої держави. І про це, до речі, ми маємо відеоматеріал, в якому відзначається, за що, за які заслуги було нагороджено молодшого сержанта. Прошу до ефіру цей матеріал. Україна виховує нове покоління захисників. Молодший сержант Андрій Пец, один з п'яти першокурсників факультету бойового застосування військ Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, який має досвід участі в антитерористичній операції на сході України. Серед завдань, які виконував молодший сержант Пец та інші львівські десантники, були супроводження і охорона підрозділів, конвоювання військової техніки та озброєння, несення служби на блокпостах тощо. Воїн брав участь у звільненні населеного пункту Слов'янськ та Миколаївка. За виявлений героїзм і самовіддачу молодший сержант Андрій Пец був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Отже, акценти навчання сьогодні змінилися, підготовки фахівців. І які основні, власне, зміни сьогодні пропонуються у навчальних програмах, враховуючи те, що в країні йдуть бойові дії? Ну, знову ж таки, ми вже про це говорили. Перш за все, враховується цей досвід, який набутий. Він не в теорії, а на практиці втілюється в навчання наших курсантів, майбутніх офіцерів. Можливість відпрацьовувати питання бойового застосування підрозділів, управління підрозділів у нас є на нашому полігоні Яворівському, де вони періодично після проходження засвоєння теоретичного матеріалу двічі на рік убувають на практичні заняття і вже на практиці відпрацьовують всі необхідні елементи згідно навчальних планів та програм. До речі, сьогодні, якщо брати загалом освітню галузь, адже вищі навчальні заклади військові, вони теж відносяться і, звичайно ж, до військової галузі і до освітньої галузі. Так, безумовно. Йдеться про те, що якомога більше потрібно, так би мовити, говорячи мовою освітньою, лабораторно-практичних занять. Чи не буде збільшено цих лабораторно-практичних занять у військовій сфері, враховуючи те, що потрібно більше вчити майбутніх військових практичної сфери, а не теоретичної? Ви сказали два рази на рік. Я хочу сказати, ще не то, що буде збільшено, ця робота вже проведена. Кількість практичних занять, як по пункті постійної дислокації, вже значно збільшення. У нас курсанти перед убуттям на практичні заняття на полігон, на польові виходи. В нас є навчально-лабораторні комплекси, навчально-тренувальні комплекси, де стоять сучасні тренажери, на яких вони можуть відпрацювати практичні питання. Після цього вже безпосередньо під час польових виходів вони відпрацьовують на бойовій техніці і озброєнні. Ви як учасник АТО зможете допомогти, напевно, навіть своїм педагогам підкоригувати програми?
які акценти потрібно в першу чергу змінити в навчальних програмах? Бо для глядачів пояснення, навчальні програми створюються на рік, і взагалі їхня зміна – це такий консервативний, складний процес, він не завжди оперативно змінюється, тому що ну, там передбачається і психологічні особливості підготовки, там передбачається необхідність здобуття певних знань взагалі з різних сфер наукової діяльності, навчальної діяльності, освітньої підготовки, не тільки військової. Але час коригує особливості. І, на вашу думку, враховуючи бойові дії на сході України, які акценти потрібно змінити, які ще не введені в навчальні програми? Ну, на мою думку, програма, яку нам дає академія зараз, вона вже змінена, докорінно змінена. Ми вивчаємо зразки озброєння, нові зразки озброєння наших сусідів, от, проти яких нам, на жаль, зараз доводиться вести цю гібридну війну. А на рахунок того, щоб змінити програму, чи ми допомагаємо викладачам? Так, звісно, викладачі неодноразово до нас звертаються, запитують під час проведення занять, під час проведення практичних занять, чи дійсно це так було там, коли ви брали участь в бойових діях, чи може щось не так було. От, тобто в такій сфері. Що вам найскладніше було під час бойових дій? Ну, спочатку було важко, складно було важко до цього привикнути, тому що адаптація. Адаптація важка була, тому що коли людина не обстріляна і перший раз їде в колоні, все тихо, спокійно, і тут починають прилітати снаряди, починають об броню кулі дзенчати. Це от важко було того звикнути. Ну, з часом воно все приходить. До речі, найцікавіша власне особливість для американських генералів на сьогодні є – це підпадання українських військ під прямий обстріл артилерійських снарядів різного виду. І їхні висновки з поведінки українських військ є для них дуже повчальними, тому що їхні війська рідко потрапляли під такі прямі напади, і вони вважають, що цей досвід є безцінним українських військ, і їхня поведінка, яка тактика поведінки, яка вироблена. От. Тобто, ви сьогодні, ваш досвід є цінним не тільки для українських навчальних закладів для підготовки, але й для країн інших, які вчаться на бойових діях. От звідси випливає таке, що, можливо, от що змінити можна було в навчанні. Можливо, потрібно вести якісь такі практики, щоб особовий склад садити там в танк чи в броньовану машину. Імітувати обстріли, щоб вони психологічно, психологічно людина звикала до цього. Якщо їй потрібно буде завтра виїхати на фронт, щоб вона знала, що робити, щоб не розгубилась людина. От така моя думка. Це можна ввести, таку практику в військах, в навчальних закладах. Ще що? Ну, вроді... У нас, якщо дозволите, в нас уже, в принципі, це як ми зараз говоримо про частину психологічної підготовки особового складу. У нас цим питанням також приділяється достатня увага. У нас на полігоні є смуга психологічної підготовки, от, де курсанти під час її проходження також прилаштовуються до майбутнього можливих таких от нестандартних ситуацій. На вашу думку, кількість навчальних закладів для військових сьогодні достатня в Україні? На мою думку, адже на сьогодні, я нагадую просто про особливість, про яку заявляв і президент, який прибував на Тернопільщині, що кількість навчальних закладів в Україні, вищих навчальних закладів в Україні потрібно скорочувати. Правда, він не говорив про вищі навчальні заклади, які профілюються по військовій справі. Тобто це інше питання. Але от моє запитання, чи достатньо цих навчальних закладів? Ну, на сьогодні академія, розпочнемо з цього, що ми готуємо фахівців згідно державного замовлення, яке на сьогодні є. Академія спроможна підготувати ту необхідну кількість, що нам пропонується керівництвом держави. Ну, йдеться не тільки про навчальні заклади, які ви представляєте, а загалом. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день академія готує фахівців механізованих танкових підрозділів, ракетних військ і артилерії, інженерних підрозділів, організація виховної та соціально-психологічної роботи у військових силах,
культурологія. Тобто досить такий широкий спектр, і, на мою думку, ну, із тими завданнями, які стоять перед колективом навчального закладу, ми справляємося досить таки непогано. Чи є на сьогодні можливість у навчальних закладів України залучати іноземних фахівців, які мають теж певний військовий досвід? Адже сьогодні в Україні для підготовки мобілізованих використовуються інструктори з інших країн. А це говорить про те, що наших інструкторів, досвіду наших інструкторів чи викладачів у вищих навчальних закладах недостатньо. Тобто сюди приїжджають інструктори, які теж брали участь у багатьох бойових діях. Це безцінний досвід, і зрозуміло, що не применшуючи досвід наших військових, їхній рівень підготовки, він допомагає, досвід має на увазі іноземних інструкторів, допомагає підготовці наших мобілізованих. Чи ви не плануєте залучати військових з інших країн, чи десь це включено у програми, зокрема, тих же інструкторів, які сьогодні вже приїжджають в Україну, які вже готують військових? Ну, я хочу сказати наступне, що наш навчальний заклад і так вже давно активно співпрацює в цьому плані. В нас, скажімо так, щорічно проводяться заняття, навчання, міжнародні rapid training за участю курсантів, в тому числі старших курсів, які мають можливість і поспілкуватися, обмінятися досвідом із військовослужбовцями з країн як Європи, так і Сполучених Штатів Америки. В нас в практику досить таки впроваджено обмін досвідом. Курсанти мають можливість і відвідувати навчальні заклади європейських навчальних закладів. Так, зокрема, якщо для прикладу взяти цього року, курсанти академії вже і відвідали навчальні заклади, військові навчальні заклади в Республіці Польща, побували в Норвегії. Тобто в нас в цьому напрямку ведеться достатньо активна робота, і ми, ну, не пасемо задніх, якщо так можна сказати. Ваша думка щодо цього питання. Ви хотіли б, щоб вас готували не тільки українські військові, але й інструктори, які зараз вже перебувають в Україні, з інших держав, які мають великий бойовий досвід за плечима? Так, звичайно. Ну, навіть оце, як було вже сказано, про Rapid Trident 2014 року, який був проведений минулого року. Я також брав в ньому участь. Там дуже багато цікавих фактів, яких я почерпнув для себе, для свого колективу. Дуже багато обширно розкривали різні теми. То саме захоплення будівлі, атаки, оборони, наступу. Дуже сподобалось. І я б хотів, щоб ще було, чим побільше таких заходів, спрямованих на те, щоб ми обмінювалися досвідом з іншими, з військовослужбовцями інших країн. Таке запитання. Чи можете на сьогодні назвати 7 головних проблем з підготовки молодих фахівців у військовій сфері, які потрібно нагально вирішити? Тільки не кажіть, що їх немає, бо досвід практичний говорить, що вони є. Проблеми... Бо ми робимо ефір для того, щоб допомогти вам і допомогти всій країні готувати фахівців якісніше. Отже, якщо є якісь проблеми, то можна їх ставити перед нашим урядом, перед президентом, від яких залежать такі речі, і ми зможемо вплинути, підштовхнути країну для того, щоб забезпечити якісну підготовку молодих фахівців. Проблеми, звичайно, що є, але разом з тим, я вважаю, що на сьогоднішній день, враховуючи ту ситуацію, яка склалася у нас в державі, це також до цього питання потрібно ставити. Ні, я розумію. Враховуючи ситуацію, ви можете сказати, що вижимаємо найбільше з того, що можемо так, вижити. На сьогоднішній Але день водночас, ми... водночас ми повинні ставити вищу планку, тому що країні потрібна високоосвічена, якісна, модернізована армія. Її можуть сформувати якісний склад офіцерів. Якісний склад офіцерів може формуватися, навчатися, тільки враховуючи, що навчальні заклади військові допомагатимуть країні формувати і випускати якісний склад офіцерський. Цього потребує сьогодні країна. Враховуючи дуже складну війну, не тільки для України. Весь світ визнає, що ця війна є складною для будь-якої армії.
Безумовно, ну, знову ж таки, наведу такий приклад, якщо говорити про якісний склад науково-педагогічних працівників нашого навчального закладу, то можна лише, ну, така цифра, я думаю, вона буде свідчити сама за себе, що більше 170 кандидатів, докторів наук, які сьогодні залучені до навчально-виховного процесу. Переважна більшість з них мають певний бойовий досвід. Сьогодні офіцери академії також активно беруть участь і залучаються до антитерористичної операції, тобто передають набутий досвід курсантам для того майбутнім офіцерам, щоб вони в майбутньому вміло керували, управляли діями підлеглого складу. Була така думка під час тих бойових дій, що все ж таки значна частина вищих навчальних закладів, які спеціалізуються з підготовки військових, а повинна направляти своїх викладачів у зону АТО для того, щоб вони здобували практичний досвід. Для того, щоб вони вчили своїх курсантів не на теорії, не на пальцях, а власне, з власного бойового досвіду. Тобто, чи практикує, зокрема, ваш заклад це? Я про це тільки що сказав. Звичайно, яка, так. Який відсоток? Так, ну, на сьогоднішній день... офіцери перебувають, ну, іде планова ротація відповідно тих вимог, і які висувають перед нами вище керівництво держави. Ми сьогодні офіцери виконують там завдання за визначеними напрямками своєї діяльності. Це і починаючи від курсової ланки командирів взводів, які виконували там завдання і на сьогодні виконують, і включаючи науково-педагогічний склад. Ця робота проводиться, триває. Ну, сьогодні також в країні важливо, наголошують експерти, що важливо не помилитися, підбираючи собі, скажімо, абітурієнтів. От як ви визначаєте, що от, цей чоловік підходить до служби і навчання, а цей не підходить? Адже тут важливо не помилитися, бо потім після закінчення вищого навчального закладу затрачаються певні кошти, на сьогодні будь-які кошти на вагу золота, і військові теж на вагу золота. Так, безумовно. Безумовно, є критерії, які затверджені міністерством, ми як навчальний заклад, ми також і підпорядковуємо, вищий військовий навчальний заклад, ми підпорядковуємося і Міністерству освіти. Але разом з тим, окрім цього, що абітурієнт повинен скласти зовнішнє незалежне оцінювання по визначеним предметам, безпосередньо у нас в академії, ну, у всіх військових навчальних закладах, абітурієнт повинен пройти рівень оцінювання рівня фізичної підготовленості, психологічне обстеження і медичне обстеження. Якщо він придатний, тоді відповідно до рейтингу і конкурсу має можливість вступити в навчальний заклад. Психологічне обстеження цікаво, але чи сьогодні є якісь, на вашу думку, чи є потреба сьогодні обговорювати з абітурієнтами їхню мотивацію? Їхню мотивацію, чому вони йдуть у навчальний заклад, який підготує військових? Бо, знову ж таки, від мотивації залежить те, яким він буде далі військовим. Безумовно, на ці питання потрібно звертати увагу, але я вважаю, ви сьогодні що... не маєте можливості згідно тих завдань, які ставить, ну, Міністерство освіти, так? Сьогодні так. Ви не маєте можливість перевіряти їхню мотивацію, ну, хоча б було би бажано. Скажемо так, але разом з тим, я вважаю, переконаний, що в теперішній час, якщо людина в такий непростий час, молода людина вирішила стати офіцером, так, ну, тоді то вона мала би мотивація, усвідомлювати, на що вона є. Ну, ідеї, тому тут про мотивацію. Аспекти гібридної війни передбачають не тільки володіння сучасною зброєю і вмінням її ефективно використовувати, знати тактику, стратегію використання різної зброї, але і розуміння, що таке інформаційна війна. Чи навчають у вашій академії такого? І, зокрема, хочу запитати ваших власне випускників і курсантів про те, чи це сьогодні достатньо реалізовуються у вищих навчальних закладів, які спеціалізуються в підготовці військових. Будь ласка.
Я знаю, що це так. Що думаєш, акцент робиться на тому, що інформаційна війна, в першу чергу, впливає на психологічну спроможність солдата оцінити, де він перебуває і за що він воює. І щоб не деморалізувати його бойовий дух, відповідно, потрібна йому підготовка. У нас для нашої підготовки залучаються сучасні технології. У нас надзвичайно потужна навчально-матеріальна база. Ні, це не має ніякого відношення до психологічної підготовки, навчально-матеріальна база. Йдеться про... Давайте ми послухаємо учасника АТО. І от тут ваш досвід і ваш погляд на навчальний заклад дуже важливо. Не тільки цей, не тільки академія, а загалом. Адже, я думаю, що з вами служили випускники з різних навчальних закладів. Мається на увазі... Тобто, наскільки сьогодні потрібно змінювати критерії підготовки військових, враховуючи те, що ведеться інформаційна війна. Інформаційна війна впливає в першу чергу на психологічну складову Збройних сил, які стоять на передовій. Завдання інформаційної війни – послабити мотивацію військових під час війни, деморалізувати їхній бойовий дух. Чи є достатньо сьогодні підготовки? І що потрібно змінити? Я зрозумів ваше запитання. Так, тут це ви дуже важливу тему зараз зачепили. Тому що з свого досвіду можу сказати, як ми були на самій передовій, на передній лінії, і була можливість деколи в інтернеті почитати, була можливість і місцеві газети почитати, знайти. От. Від того, що вони пишуть, деякі солдати, деякі навіть офіцери казали, все, що ми тут робимо, подивіться, вони пишуть, вони вже там захопили, вони вже там техніки нагнали. Це треба, до цього треба бути готовим. Тому що інформаційну війну, її дуже важко її виграти, тому що... Якщо ваш ворог застосовує дійсно інформаційну війну, це починається не в даний момент, коли іменно йдуть бойові дії, воно заздалегідь ще заздалегідь за роки. Зрозуміло, ми не в виграшній ситуації для того, щоб загалом роз'яснити і нашим глядачам, тому що ворог використовує будь-які аспекти, йому не потрібні факти. Він видумує будь-що. Але це впливає на психіку. Це впливає на психіку. В Україні, власне, демократія і ЗМІ пишуть про те, що, на що опираються, бачачи щось. Тобто пишуть про факти. І видумувати будь-що не можуть. Відповідно, вести адекватну пропаганду в інформаційній війні ми не можемо, тому що у нас інші інструменти. Інші інструменти ведення бойових дій. Інформаційній війні мається на увазі. Відповідно, правда – це є головний антидот. Але солдат на передовій має обмежений спектр джерел отримання інформації, але водночас ці отримання інформації, джерела отримання інформації можуть безпосередньо на нього впливати. Якщо йому прилетіла листівка, де вказано там те-то і те-то, він повинен зміти зразу оперативно зорієнтуватися. І йому ніхто в цьому не допоможе. І він не зможе переглянути стрічку новин, тому що, можливо, буде відрізаний взагалі від будь-якого зв'язку. Тому я запитую. Якраз для цього у нас і ведуться, тому що у нас зараз вели, от у нас в академії вели, хвилинка інформування називається. Перед кожною першою парою викладач читає, які нові, які наші подвиги військовослужбовці здійснили, що нового, що гарного зробили. Скільки сепаратистів в полон взяли. От. І це десь цього воно і починається, щоб людина вже на моральному рівні десь розуміла, що все-таки ми виграємо. Ми воюємо добре, так, і в нас хороша підготовка. Можливо, такі самі практики потрібно вести і на передовій, в якісь офіцерів, психологів, щоб також зачитувалася там оця хвилинка інформування для солдата, от, щоб він знав, що десь там його товариші там, на іншому фронті зробили якісь подвиги, вчинили, щоб вже було... І, можливо, не потрібно робити однозначних і швидких висновків так. З тої інформації, яку навіює ворог. Тож потрібно просто... Безумовно, і все правильно. І тому в нас в навчальному закладі, цьому під час в нас створена, існує кафедра морально-психологічного забезпечення, в тому числі і викладають ці питання. Особлива увага звертається під час навчання майбутніх
командирів на оці от аспекти, що коли є певна невизначеність в обстановці, в діях, де ми, що ми, це породжує певні здогадки і невпевненість. Оця робота повинна ввестися, особливо під час бойових дій, в першу чергу роз'яснювати обстановку, яка на сьогоднішній день склалася, мету, завдання підрозділу, так далі, тому подібне. І тоді ці питання будуть вирішувати набагато гаразд. Простіше. На вашу думку, на сьогодні в інформаційному просторі України, чи достатньо сьогодні є повідомлень про те, який образ захисника вітчизни формує інформаційний простір? І як би це треба було робити? От дайте нам пораду, нам, журналістам. На мою думку і переконання, побільше давати позитивних фактів. Позитиву про ті, адже сьогодні це не таємниця, практично кожен день наші військовослужбовці там створюють якісь подвиги, героїчні вчинки. І саме от на цьому позитиві потрібно і його подавати, і виховувати і молодь, і змінювати думку населення. Сьогодні армія має найвищу довіру суспільства. Друге місце – церква. Як ви збираєтеся скористатися цією довірою? Будь ласка, це запитання до усіх. Тільки примножувати, адже Збройні Сили, це не таємниця, мабуть, що ще донедавна такої уваги до Збройних Сил не було прикуто. Із об'єктивних причин всі ми прекрасно знаємо, що і чисельність Збройних Сил скорочувалася, бойові військові частини, техніка продавалася і так далі. У зв'язку з проведенням антитерористичної операції, на жаль, але так от, що це спонукало суспільство і керівництво держави, так, приймати рішення для того, щоб піднімати статус офіцера, статус військовослужбовця, захисника батьківщини. І сподіваюся, що ця робота і надалі буде проводитися, а ми, військовослужбовці, виправдаємо цю надію і довіру, яка сьогодні є у нашого народу, до військовослужбовця, до захисника батьківщини, народу. Будь ласка. Для того ми і навчаємось, щоб виправдати цю місію, яку ми обрали, щоб стати гідним офіцером, гідним людиною в суспільстві, в першу чергу. І навіть, я ж кажу, ви кажете, що піднялась довіра до армії. У мене такі от коментарі. Вона не просто піднялася, вона фантастично зросла. Тому що сьогодні немає жодного інституту в країні, який має таку довіру. Такий рівень довіри. Скажіть, будь ласка, от давайте з вами зараз збудуємо образ захисника вітчизни, які в нього риси, і які ці риси ми повинні продукувати в інформаційному просторі. Для того, щоб було чіткіше зрозуміло, а хто такий захисник вітчизни? На мою думку, захисник – це перш за все професіонал повинен бути в своїй сфері, в своїй справі. Безумовно, патріот своєї держави. І такі якості, як чесність, гідність, відданість своїй державі, своєму народу і в разі необхідності готовність віддати за свою батьківщину, за свій народ, покласти саме дорогоцінне, саме цінне своє життя. Так, в першу чергу, морально-професійні якості, будь ласка. В цій людини має бути підвищений рівень патріотизму. Це людина, яка повинна в певний час, коли це буде потрібно, віддати всі свої вміння та знання, щоб захистити особовий склад, щоб вчасно вивести його з-під обстрілю. І ця людина повинна віддати найдорожче, що в нього є, це своє життя. І не так дорожити своїм життям, як дорожити життям своїх підлеглих, які надіються, які знають, що офіцер їх завжди рятує, допоможе. Офіцер має мати довіру від свого особового складу. Будь ласка. Для мене ідеалом захисника вітчизни, навіть так я скажу, це був мій командир моєї групи.
От, я десь з нього беру приклад, тому що це дійсно людина, якій можна було довіритися всьому, з яким можна було поговорити на якісь теми, такі, що десь там щось не боліло. От. І дійсно, от, що сказали товариш підполковник, що сказав курсант, в нього всі ці риси були присутні. От. І він ніколи не жалів ні себе, він весь час нас десь старався заховати в броні, сам десь там вилазив з броні, щоб десь там якісь розтяжки зняти, чи десь там в будинок зайти першим, ніколи нас. От. Це дійсно людина, який, я, можна сказати, з неї беру приклад, мій кумир, от, командир мого БТРу. Тобто, от ми попередньо говорили про власне інформаційну війну і що потрібно нам більше про це писати, розповідати. Тобто я роблю висновок, от посередкований висновок з вашої побудови образу захисника вітчизни, що, напевне, нашим ЗМІ потрібно шукати ті приклади, якими захоплюються самі ж військові. Так точно. Їх не потрібно шукати, я перепрошую. Вони є, але про них писати якомога більше. Їх щоденно демонструють наші військовослужбовці на сході нашої держави. На вашу думку, якою повинна бути чисельність армії в Україні? Вона повинна бути такою, яка б змогла забезпечити безпеку, територіальну цілісність і незалежність, недоторканність нашої країни. Тобто чисельність має бути помножена на число загроз? Ну, скажімо так. Добре, якщо так приблизно ви помножите число загроз на сьогодні, якою чисельність може бути? На сьогодні проєктується 250 тисяч. 250 тисяч. Я думаю, що на сьогоднішній момент ця чисельність буде достатньо. Ця чисельність, ну, як зазначив міністр оборони, так, що протягом, до кінця цього місяця, так, чисельність повинна, протягом місяця повинна складати 250 тисяч. Для цього і проводиться мобілізація особового складу. Перша черга повинна замінити тих військовослужбовців, які сьогодні знаходяться в зоні антитерористичної операції вже практично рік, а друга, третя для того, щоб створити необхідний резерв. Гаразд, я розумію, що ви людина військова, військових прийнято орієнтуватися на накази керівництва, але давайте ми трішечки, ми не в війську, ми спілкуємося. І от це питання я ще раз хочу закцентувати, тому що давайте беремо, ми ж сказали про загрози, так? Ми беремо країни, які нас оточують. Усі країни, навіть союзні країни і прихильники, які є лобістами і в наших проблемах в Європейському Союзі, всі нарощують свою військову міць, включаючи Польщу. В країни такі, як Туреччина, яка намагається зараз втручатися в процес захисту кримсько-татарського населення в Криму, теж нарощує свою військову міць. І там значно більше, ніж 250 тисяч кількості військовослужбовців. Враховуючи ці аспекти, я вже не кажу про Росію, чи не варто нам ще збільшувати? І тоді які спецвійська повинно, можливо, нарощувати, а які не нарощувати? На вашу думку. Ну, на мою думку, і так же керівництвом держави вносяться певні, пізніше проводяться певні кроки в цьому напрямку. Один із таких – високомобільні десантні війська, і з роду військ стали видом Збройних сил України. Я вважаю, що це безумовно є правильно. Щодо чисельності Збройних сил, ну, розумієте, можна… Сьогодні державі потрібні високомобільні збройні сили, які будуть спроможні відбити можливий напад, агресію і захистити нашу державу. Ваша думка як курсант? Що можна сказати? Я цілком погоджуюся з тим, що сказав. Ну, ви мусите погоджуватися, тому що він ваш начальник. Ні, не тільки через те, що він начальник, тому що я теж так думаю. Ну, я думаю, що армії потрібно збільшувати нашу чисельність. Для того, щоб нас трошки почали боятися. Я думаю, що вже деякі країни, більшість країн вже, почали більше нас боятися, побачивши, як ми... Ну, вони не бояться, але вони цінують наш бойовий досвід. Вони поважають наш бойовий досвід і поважають те, що наша армія, враховуючи
шалені темпи з її деморалізації і розвалу попередньої, бажання попередньої влади, то вона демонструє шалені результати темпи, в цій так, війні так. І можливість відновлення. Є таке ще в напрямку інформаційної війни нововведення, і це в усіх країнах, створюються цілі підрозділи, не знаю, як назвати там по військовому, батальйони і так далі, з фахівців інформаційної війни, кібервійни і так далі. От як ви вважаєте, чи на сьогодні це потрібно у наших Збройних силах, і як це потрібно реалізовувати, яких фахівців залучати? Потрібно реалізовувати і однозначно. І чи готові на сьогодні вищі навчальні заклади чому? Приймати? Ну, ми сьогодні живемо в такому інформаційному світі, доступ до соціальних... Інформаційний світ – це означає, що чіткої міжі в інформаційному полі кордону провести, як, наприклад, в 20 столітті, на початку 20 століття, дуже складно. Власне, я про це і говорю, доступ до соціальних мереж практично є в кожної людини, і тому, сьогодні більшість інформації черпають із засобів масової інформації, в тому числі із соціальних мереж. І тому цю роботу потрібно безумовно проводити і приділяти їй досить таки значну увагу. Будь ласка. Так, ну це показало, цей досвід показав себе в антитерористичній операції, що інформаційна війна, вона ведеться, і вона велася, вже давно почала вестись. І я думаю, що потрібно впроваджувати якісь нові програми, якісь нові засоби, можливо, щоб коректувати це питання. Ну, тут зокрема, стосується, так, тут, зокрема, стосується і роботи військових з місцевим населенням. Адже ми розуміємо, що армія може значно ефективніше працювати, коли місцеве населення в унісон загальнодержавній політиці має думку і підтримує Збройні Сили. Тоді виконувати бойові завдання значно простіше. Ми пам'ятаємо на початку власне бойових дій чи перед бойовими діями, коли українські танки на сході України зупиняли місцеве населення, підбурені власне шляхом інформаційних стратегій країною-агресором. От і на сьогодні в сучасному світі це вирішується власне частинами, які спеціалізуються з інформаційної війни в складі Збройних сил. От тому повертаюся до цього питання вже самого курсанта, чи не хотіли би ви займатися такою справою? Це не менш складна частина бойових завдань. Ваша спеціалізація я яка розумію. Буде, до речі? Моя загальновійськовий командир механізованих підрозділів, ну, всіх підрозділів. Ну, ви би хотіли, щоб вас прикривали, так мовити, механізовані підрозділи інформаційними атаками, власне, підрозділи, які займаються формуванням громадської думки? Ні, ну, звичайно, що хотів би. Оця підтримка з боку населення, вона є дуже, дуже важливим фактором. Навіть от, коли я був недавно зустрічався з одним чоловіком, який вертався звідти зі Сходу, і він мені розказував, що там в них населення було категорично проти нього. Всі вже впали вже не духом. Не тільки проти нього, але загалом проти українських військ. Проти українських військ. Всі вже впали духом, але знайшлася одна дівчинка, яку вони везли ним цей район один. Знайшлася дівчинка, яка йому принесла йому малюнок, яка сама намалювала, що вона вірить в нашу армію, що вона, ну, що вона є українка, що вона хоче, щоб... І це піднімає його моральний дух Він сказав, що от воювати ну, потрібно саме за такою, як є ця дівчинка. Що потрібно от таких треба берегти, і за них треба воювати, і віддавати все, ну, все віддавати. Щоб їх визволити, щоб вони жили в нормальній Україні, в нормальній країні. Щоб в неї було все добре, щоб вона продовжила своє навчання, щоб нічого їй не перешкоджало навчання, щоб вона стала, от, наприклад, художницею, як вона намалювала цю картину свою. Гаразд. Скажіть, будь ласка,
чи на сьогодні ви проводите роботу з молодими людьми, які ще навчаються у школах, чи розповідаєте їм про свою роботу як військових? Бо ну, це початок цієї інформаційно-психологічної підготовки молодих людей до того, чи вони усвідомлюють, ким вони хочуть в майбутньому бути. Навіть якщо вони хочуть брати професію військового, то вони мали б отримати якомога більше, напевно, інформацію про це. Так, цьому питанню приділяється достатньо велика увага. От перед зустрічю ну, з вами... Ну, наш ефір – це теж, так би мовити, інформування молодого суспільства. Ми сьогодні у вас, в вашому чудовому місці, були в школі до призовної підготовки юнаків і зустрічалися з учнями випускних класів. Окрім цього, в нас започатковано, а постійно ведеться робота, як в Академії сухопутних військ, через дні відкритих дверей. От, практично щомісяця, а то і по декілька разів на місяць до нас мають змогу приходити і учні, і ліцеїсти, де ми розказуємо про навчальний заклад, про професію військового. Тобто ця робота є крайні необхідною і вона безумовно проводиться для того, щоб юнак свідомо обирав ну, своє майбутнє. Хотів би додати ще. Будь ласка. От в нас проводилась така програма, що була, що ми з курсантами ходили, відвідували школи міста нашого. От, і також діти дуже цікавились військовими, військовою службою, як воно відбувається. І багато хотіли пов'язати свою долю ну, з армією, з майбутнім. Так що робота така ведеться, і це є хороша робота, хороша практика. І дітям інтересно, і вони більше ще починають вірити в нашу армію. Ну і знову ж таки, через соціальні мережі інформація, ну там, там також можна почерпнути всю необхідну для себе інформацію, хто бажає. Чи на сьогодні, власне, підтримка держави в соціальних питаннях військових є кращою, ніж було до того, коли почалася війна в Україні? Військових загалом? Військових загалом. Військових загалом. Ну, скажімо так, соціальним питанням сьогодні приділяється увага, покращилася. От, це питання грошового забезпечення. Зокрема, якщо от я беру свої точки зору, офіцер, почали компенсувати гроші за піднайом житла. От, вирішується питання, ну, звичайно, не так, як би хотілося, але разом з тим і з забезпеченням самою житловою площею. Ну, а якщо говорити про курсантів, про майбутніх офіцерів, ну, тут я вважаю, що вони на повному державному забезпеченні, так що тут проблем ніяких немає. Їх одягають, годують, медичне забезпечення безкоштовне, все. Так що тільки би було бажання навчатися і обирати професію військову. Чи на сьогодні переймають наші викладачі військових закладів досвід іноземних викладачів в підготовці, зокрема, навчальних програм? Чи читаєте ви їхні навчальні програми? І вносите корективи свої? Так, з нами проводяться. У нас спеціальний предмет називається «Розвідка та іноземні армії», де ми вивчаємо структуру іноземних армій, їхню тактику, їхні види озброєння. І ми вчимось по їхніх підручниках. Їхні підручники перекладені на українську мову, і ми вчимось по їхніх підручниках. Це застосовується у нас в академії. Окрім цього, викладачі в рамках міжнародного співробітництва систематично їдуть на навчання в ту чи іншу країну з метою ну, набуття держави. Так, держава, звичайно, це. Звичайно, так. Ця робота проводиться. Вони... Чи необхідні сьогодні в навчальних закладах військових залучати, так би мовити, цивільних викладачів з інших сфер, враховуючи особливість війни в Україні до навчального процесу в рамках підготовки нового типу захисника вітчизни? Це не то, що потрібно, вони залучаються в нас. Залучаються? Звичайно, залучаються, тому що офіцер має бути всебічно розвинутий. Він не має бути піхотинець, він є піхотинець. Офіцер має бути всебічно розвинутий. Тобто в нас і медична підготовка ведена,
на практиці повністю ми на заняттях кров з вени беремо, капельниці ставимо. Як медики? Типі. Так, звичайно, катетери ставимо. Тобто, що офіцер має бути, звичайно, я маю бути не більше по своїй спрямованості, я мотопіхотний командир. От. Але ж я маю бути обізнаний в всьому. Тобто, залучаються викладачі і цивільні, звичайно. Вища математика, є у нас фізика, всі предмети. Ну і от Андрій заторкнув тему медичної підготовки. Ви, мабуть, знаєте, що у нас в академії відбувся достроковий випуск молодих офіцерів нещодавно. А так перед їхнім випуском у нас волонтери, які безпосередньо брали участь там на сході нашої держави в антитерористичній операції, проводили заняття заняття по наданню медичної допомоги. Досить таки було цікаво, дієво і корисно для наших випускників. От на вашу думку, президент, перебуваючи на Тернополі, що ні, заявив про те, що загалом держава відчуває кадровий голод. Чи не відчуває сьогодні армія кадрового офіцерського голоду? Ну, якщо брати академію, звісно, ні. А загалом, скажімо так, що академія готує фахівців відповідно до державного замовлення і свідченням тому, що потреба в кваліфікованих офіцерських кадрах є той факт, що практично з кожним роком збільшується замовлення на набір, на вступ до Академії сухопутних військ курсантів за відповідними спеціальностями. Тобто це зростає впродовж яких років? Ну, протягом останніх 3 років. Не зважаючи на те, які дії робила попередня влада. Так, так. Процес іде плановий, збільшується кількість набору курсантів на навчання в навчальний заклад. Повернуся до образу захисника вітчизни, бо це якби основна наша тема. От психологічний портрет абітурієнта, який може вступати до військових закладів України. Не йдеться про тільки там навчальний заклад, там, який ви представляєте і про який ви говорили. Будь ласка. Ну, це абітурієнт, який поступає. Він не має бути скутий. Він має бути всебічно, також має бути всебічно розвинений навіть до поступу в нашу академію. Він не повинен боятися виступати перед особовим складом, перед людьми, не повинен боятися сцени. Він повинен. Здавалося б, такі не військові да. Обов'язки офіцера майбутнього, але вони обов'язкові, в його роботі. Я думаю, якщо абітурієнт вже в такий час прийшов подати документи в навчальний заклад військовий, то в нього все з психіки нормально і він готовий до служби в армії. Тому що зараз такий час, що не кожен піде свідомо на такий вчинок. Ну гаразд, але ми складаємо психологічний портрет, будь ласка. Психологічний портрет. Має бути мужній, стійко переносити певні якісь незручності. Так. Тому що треба до себе, до чого треба готувати, тому що армія це все-таки... Непередбачуваність і обмеження. Непередбачування і обмеження. Так, так, звісно. Будь ласка. Це повинна бути, перш за все, всебічно розвинута особистість, сформована особистість, мотивована на те, що її чекає попереду. Патріот своєї держави, який готовий в будь-яку хвилину стати на її захист. Я вам дякую за участь у нашій програмі, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!